кабзда. Тобто виходить, що, знаєте, отак от збивали-збивали, але таки не збили. Бо якщо ГУР вирішить проводити спецоперацію, то збити їх з цього курсу дуже і дуже складно. А це саме вона й була, спецоперація ГУР. В межах заходів ударів ГУР по військовій інфраструктурі агресора. Цілі вражено. Брехня російської пропаганди стає все чіткіше видно. Для місцевого населення також. Ну, я не знаю, як їм можна зараз пояснити, що тож збили дрон. Ви не повірите, але збили. Ну і, власне, якщо ви думаєте, що то все, то ще не все. Бо, знову ж таки, ми ж сказали про пороховий завод. Значить, що? Значить, є ще, як то кажуть, порох в пороховницях. Цікаво, що там у них з ягодами в ягодицях, але то таке вже. Завод пороховий був або є ще й досі, тут вже не зрозуміло, тому що особливих фото-відеодоказів поки немає, приховують поки що. Коротше кажуть, був найбільшим виробником пороху для всіх видів зброї та артилерійських систем. На тому підприємстві виготовляли порох для зброї боєприпасів. За інформацією росіян, якщо їм можна так вірити, безпілотник звалився на майданчик біля цеху зі змішування порохів. Постраждалих, кажуть, немає. Ну, власне, Тамповський пороховий завод, я ще раз нагадаю вам, один із найбільших у Росії виробників пороху для стрілецької зброї і для артилерійських боєприпасів. Ну, просто звалився. От, знаєте, от над нафтобазою пролітав і викинув боєприпас, хоча його було подавлено засобами РЕП. Тут, якби, пороховий завод, ну, просто упав на майданчик, розумієте? Там просто порох везде розкиданий був на тих майданчиках, ну, і воно, відповідно, загорілося трошки. Буває. І важливо все ж таки проговорити відстані, бо ці відстані, вони чітко дають нам всім зрозуміти про можливості, які з'являються у Збройних силах України. Або сил оборони, бо кажуть, що головне управління розвідки абсолютно до цього не дотичне. Значить, по прямій до Тамбова – це 920-950 кілометрів. І якщо... Напередодні була Ленінградська область 800 кілометрів, тепер 920. Це по прямій через відповідну територію Білорусі. Не знаю, наші офіційні особи завжди кажуть, що цей дрон пролетів 1250, то, вочевидь, він летів в обхід. І що цікаво, якщо дивитися на карту, то, щоб облетіти Білорусь, треба пролетіти біля селища Клінці. І, вочевидь, той дрон, який летів в Санкт-Петербург, дещо побачив в Клінцях, передав інформацію своїм друзям, і, відповідно, сталося те, що сталося. Тобто, підрив цієї бази. Взагалі, ці Клінці, вони цікаві, що в 2014 році, після анексії Криму і початку війни за український Донбас, росіяни там почали відтворювати військові частини. І це навіть тоді трохи наполохало білорусів, які у посла Росії в Мінську тоді запитували, навіщо ви на нашому кордоні створюєте військову частину. Так ось тоді посол сказав російський, що це для того, щоб правий сектор не зайшов в Клінці. Так от правий сектор зараз не в моді, ну, я маю на увазі, на російському телебаченні, то вирішили туди все ж таки завітати в гості українські ударні дрони. Ну, до речі, знову ж таки, якщо заговорили про пороховий завод, то тут варто згадати ще про один цікавий елемент розмови в російському ефірі, наскільки російські ефіри можуть бути цікавими. Тим не менше, про дрони ударні. Давайте послухаємо. Вот боеприпасы, вот этот вот нехватку своих боеприпасов 155-го калибра, они пытаются компенсировать большим количеством дронов FPV, вот этих дронов камикадзе. Ну, скажем так, это артиллерия для нищих, да? Вот, то есть как-то попытаться заткнуть недостаток вот боеприпасов к ствольной артиллерии, вот этот, ну, именно вот этими, с помощью этих дронов. Это вообще, в принципе, проблема на всех участках фронта. Вот, но наши военные, скажем так, нашли способы борьбы с этими дронами. Как говорится, солдат, он на выдумку гораст, и чем их только не сбивают, и ружьями
помповыми дробовиками. И видели, наверное, все это видео, как наш боец от дрона увернулся. Вот. Поэтому это не, ну, такое количество дронов, которые Украина применяет на, сейчас на фронте, оно не решило их проблему с боеприпасами. Вот. Поэтому есть такое стойкое ощущение, что есть у них проблемки в этом направлении. Значить, що ми можемо зробити висновок? Що Тамбов і Клінці – це вже прифронтова зона. А по-друге, ми можемо зробити висновок, що нафтобаза і пороховий завод не увернулись, як солдат. Ну, справедливості заради, треба сказати, що туди прилетіли не FPV-дрони, але цікаве формулювання, тому що цю зброю, сучасну зброю використовують і російські загарбники, в тому числі, є також у них і пілоти досвідчені. Один сьогодні вночі помер від того, що туди прилетіла авіабомба, де він знаходився. Щось всі його дуже сильно хвалили. У нього був позивний Майсей, але він помер. Ну, точніше, був знищений. Так ось, в цій частині, да? Якщо росіяни використовують FPV-дрони, це дуже круто, це смікалка і так далі. А якщо Україна, це артилерія для ніжчих. Ну, з цього приводу у нас є цікава новина. Справа в тому, що, вочевидь, росіян слухають не тільки в Києві, а і в Парижі. Вони подумали і прийшли до висновку, що війна – це комплексна річ. І треба артилерія і для ніжчих, тобто дрони FPV. З іншого боку, взагалі-то, якщо ми вбиваємо, знищуємо російського загарбника за одну українську гривню, то це чудова новина. Взагалі-то, на якомусь етапі, я думаю, що вони мають навіть доплачувати за те, що отримують свій квиток в пекло. Так ось, чим дешевше буде знищений російський солдат, тим краще. Але, якщо ми повертаємося до комплексності, то вчора в Парижі офіційно започаткована артилерійська коаліція на підтримку України. У нас були телефонні розмови на рівні президентів. Макрон і Зеленський провели спільну розмову з цього приводу. І ця артилерійська коаліція цікава чим? Що її очолюють Франція та Сполучені Штати. Зрозуміло, що наші американські друзі, вони постачають різноманітні гармати. Це М-37, всім відомі, ті, які треба буксувати. Ну і, відповідно, самоходні артилерійські установки М-109 в різних модифікаціях. Є там просто такі космічні артилерійські установки, які модернізовані до останні, ну, за останнім словом техніки. Так ось, в цю артилерійську коаліцію, щоб потім ніхто не казав, що ми використовуємо тільки артилерію для ніжчих, входить 23 держави. І це все стане одною з такої груп в рамках формату «Рамштайн». Що ще? Значить, зрозуміло, що артилерія має вирішальне значення для бойових сухопутних операцій, тому що при всій повазі для тих, хто виробляє дрони різноманітні і керує ними, я впевнений, що жоден оператор дрона не скаже, що нам не потрібні гармати. Тому це дуже важливо, і для забезпечення потреб Україні в гарматах взагалі-то створює умови для того, щоб ми посунули їх в бік російського державного кордону. І деякі видання кажуть, що 24-й рік ми будемо в обороні, а наступний контрнаступ запланований на 25-й рік. Ну, тут Залужному видніше, але тенденція, вона зрозуміла, що будуть для росіян різноманітні системи ураження. І взагалі-то мета цієї артилерійської коаліції дуже цікава. Це повний перехід України від радянських до західних стандартів, відповідно, калібрів. Тобто, якщо зараз снаряди 152-й калібр для наших гармат, вони і ми трошечки виробляємо, наші румунські, болгарські друзі трошечки, ну як, працюють їх заводи на всю потужність, але мета зрозуміла, щоб перейти на уніфіковані боєприпаси, які підходять до всіх снарядів, до всіх артилерійських систем західного виробництва. А в даному випадку ми попереду планети всі, і це не жарт, тому що ми дійсно, ну, є найбільшим експлуатантом різноманітної артилерії.
Якщо, як ви кажете, 24-му ми будемо в обороні, а наступний наступ в 25-му, давай тоді трохи про дати поговоримо, тому що тут західна преса цілий перелік цих дат подає нам. По-перше, в Давосі знаходиться зараз ще й міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, зокрема, сказав він одну дуже важливу цитату, я пропоную її заслухати також. Ви зберігаєте найбільш важливе. Ви зберігаєте життя своїх солдатів. Тож ми пропонуємо найкращу угоду у сфері глобального ринку безпеки. Дайте нам гроші, дайте нам зброю, і ми доведемо справу до кінця. Ну, так, власне, виходить, що, бачите, Україна – перша країна у світі, яка воює проти іншої країни, будучи партнерами зі Сполученими Штатами, але яка не просить американських військових безпосередньо брати участь у битвах на землі. Ми просто кажемо, дайте нам зброю і гроші, і ми, відповідно, вирішимо це питання, каже Дмитро Кулеба. Тут треба в контексті от, заяви нашого міністра закордонних справ наголосити і підкреслити, що мені цей вислів його подобається більше, ніж ми будемо воювати лопатами. Ну, ще раз хочу наголосити, що коли ми чуємо такі заяви про війну з лопатами, на Заході мається на увазі, що ця заява свідчить про незламність України і українського народу. А воювати все ж таки краще з літаками і артилерією. Так от, коли міністр каже, дайте нам зброю і гроші, і ми закінчимо справу, тут все ж таки варто додати, що ця артилерійська коаліція, вона синхронізує свої дії з планами Європейського Союзу для того, щоб забезпечити Україну 1 мільйон снарядів до весни цього року. Власне, рік назад нам дали відповідну обіцянку поставити ці снаряди. Потім були тексти в західних газетах, що Європейський Союз не встигає це зробити. А потім, і зараз про це пишуть все більше і більше, що всі зобов'язання будуть виконані в частині цього 1 мільйона до березня, ну максимум до квітня, якщо врахувати, що цих повідомлень, що, здається, дійсно всі держави Європейського Союзу почали або відновили виробництво снарядів. Тобто з цим все буде гаразд, і якщо ми вже говоримо про зброю і контакти з нашими французькими друзями, які ініціювали артилерійську коаліцію, треба відзначити, що Франція планує нам поставити десь 80 одиниць 155 міліметрів «Цезарь». Це самоходна артилерійська установка на колісній базі. Вона досить себе непогано показала в боях проти російських загарбників. Це автоматична система, тобто з нею легше воювати. Мінімум треба самим піднімати руками ці досить великі снаряди. І те, що ми отримали з самого початку, це було 12 одиниць, наскільки мені відомо, всі ці артилерійські системи, вони поїхали на модернізацію, заміну стволів і так далі. Тому що так багато французькі «Цезарі» ніколи не стріляли. А от зараз все пройшло випробуванням реальною війною, і наразі у нас на порядку денному отримання впродовж 24-го, і, здається, трошечки там на початку 25-го року, майже 80 цих артилерійських установок. Але французи вирішили, що ні, одною артилерією ми цю комплексність не забезпечимо, і тому Еммануель Макрон замість того, щоб дзвонити Володимиру Путіну і розповідати про те, як треба зберегти його обличчя, вирішив йому не дзвонити і направити Україні 40 крилатих ракет великої дальності «Скальп». Ці ракети класні чим? Що вони спалили не один російський корабель в портах, вбили і знищили не одного високопосадовця військового російського. У нас були удари і по САКам, і по іншим військовим об'єктам, по пунктам керування. Вони всі, між іншим, летять в Крим. Ну і щоб взагалі закінчити цю французьку історію, про те, як Макрон не дзвонить більше Путіну, Франція взяла зобов'язання щомісяця постачати нам 50 керованих авіабомб. Бомби класні, летять мінімум на 70 кілометрів. Це аналог американських бомб «Джедами», або росіяни використовують ці фаби з комплексами корекції, тобто роблять з
фабів в управляємі бомби. От у нас будуть і американські, і французькі, і вже відомо, що їх можна підвішувати як під українські літаки за радянським минулим, як, власне, і під F-16. Все це вже уніфіковано. І таке враження, що думок в Росії на тему «Навіщо ми туди полізли?» стане більше. Може вони ще, знаєш, на що ми туди полізли, треба було відразу лізти до НАТО, можливо, в них такі думки раптом з'являться. Я до чого? Я до того, що, знову ж таки, в тому такій Давосі, разом з цими заявами, які ми почули зараз від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, прозвучали і інші думки, зокрема, від міністра оборони Німеччини, від Бориса Пісторіуса, який каже, що Росія може напасти на країну НАТО вже там через 5-8 років. Далі от стати, каже, ми чуємо погрози з Кремля майже щодня. Останнім часом знову на адресу наших друзів з країн Балтії. Ну і міністр, відповідно, закликає вжити запобіжних заходів, посилити оборонну промисловість, запровадити обов'язкову військову службу і навіть почати приймати до лав німецької армії іноземців. І в цей же час інший високопоставлений військовий чиновник з НАТО, лейтенант-адмірал Роб Бауер, теж каже, що і НАТО треба готуватися до війни з Росією в найближчі 20 років. Похвалив він при цьому шведську владу за попередження громадян, що потрібно також готуватися до війни. З цього треба, власне, каже, розпочинати. З усвідомлення, що не все можна спланувати і не все буде в шоколаді в наступні 20 років. Справа в тому, що, знову ж таки, якщо ми починаємо там говорити про те, що дайте нам грошей і зброю, і ми закінчимо тут і зараз, то ми говоримо це ще й для того, що якщо ми завершимо це тут і зараз, то вам не треба буде готуватися до війни з Росією через 3-5 років. Ну, скоріше, не треба буде готуватися в наступні 25 років, поки Росія прийде до тями і знову надумає на когось нападати. Якщо вона прийде до тями. Власне, тут якби нібито математика проста і зрозуміла, типу, добре, що ви всі молодці, ви всі готуєтеся, гов, гей, ми дуже раді за вас, але якби, можливо, ми її завершимо тут, а не будемо планувати на наступні 3-5 років, як ми будемо її вирішувати, цю війну. Чи ви чекаєте, поки ми їх 3-5 років будемо тут стримувати, а ви в цей час підготуєтесь?